чи робить війна українців біднішими? Як змінилися статки громадян за час війни? Як загалом ставляться зараз до грошей? Чи вдається їх відкладати? Про це далі розкаже мій колега Юрій Куций. Війна внесла корективи в життя кожного українця. І по мірі своїх можливостей, принаймні кожен другий з нас намагається зараз відкладати. Що була, як кажуть, копійчина на чорний день. Скільки грошей намагаються відкласти українці за місяць? І загалом, чи є така в людей можливість? Про все це зараз і запитаю. Та перед цим мушу навести минулорічну статистику, яку оприлюднив один із сайтів з пошуку роботи. За їх опитуванням, 30% респондентів не мають змоги заощаджувати, і їм ледве вистачає грошей до зарплати. Отже, чи змінилася ця ситуація за рік? По нулях. Я витрачаю всю зарплату відразу, як отримала. Важко виходить. Виходить заощаджувати. А скільки відсотків від заробітної плати ви заощаджуєте? Ну, мабуть, десь 10-15. Стараємося 10% заощаджувати. Ви знаєте, намагаюсь трохи якось. Отже, українці, затягнувши паски, все ж відкладають певні суми, аби в екстрених ситуаціях не залишитися з порожнім гаманцем. Але варто й потурбуватися. Як саме зберігати накопичене, щоб інфляція усе не з'їла? В гривні, в налічній валюті. Краще на сьогоднішній день, на мою думку, в доларах. В іноземній доларах. Готівка, потім її конвертую вже в долари. Купую валюту, складаю. Моє маленьке соцопитування показало, що більшість вірить в стабільність американської валюти і при нагоді охоче її купують. Проте є й ті, хто не зраджує українські гривні. А які поради дадуть експерти? Знаєте, чисто історично у людей от є та пам'ять, можливо, ще з Радянського Союзу залишилася, коли тоді їм не повернули вклади, коли ще там державних банків, і вони, ну, от якимось чином вони сьогодні, ну, от, маючи цю пам'ять, вони, можливо, купують таким чином. Тож експерт рекомендує не бігти в паніці в обмінники валюти, конвертувати всі свої гроші в долари, а краще зробити так, щоб ваші заощадження працювали, і цей пасивний дохід перекривав відсоток інфляції. Сьогодні, якщо у людини є гроші, вона думає, яким чином заробити. Є різні інструменти сьогодні, фінансові інструменти. Я особисто, як експерт в цьому питанні, радив би сьогодні, перше, можна купувати облігації внутрішньодержавної позики, так звані військові облігації. Купуючи облігації внутрішньодержавної позики, ви, крім того, що заробляєте, але ви й допомагаєте нашій державі перемозі над ворогом. Мій знайомий купував такі облігації, і дохідність там була майже 18% річних, без податків. Можна другий напрямок, це ви можете покласти на депозит в банку. Також там ризики майже відсутні, тому що під час війни плюс 3 місяці після війни держава несе через фонд гарантування вкладів фізичних осіб, але 100% гарантів. Юрій Куций, Олег Невідомський. Подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини.